кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз. Тіло ще однієї загиблої жінки знайшли сьогодні під завалами на Київщині після вчорашньої російської атаки. Загалом вже відомо про 6 загиблих в області. Понад 30 людей дістали поранення. Найбільше постраждали у Вишгороді. Там російська ракета влучила у багатоповерхівку. В області зруйновано 8 будівель – у Забір'ї, Чабанах, Глевасі та Українці. У столиці 11 поранених і 3 загиблих. Влучили в інфраструктурний об'єкт та двоповерховий житловий будинок. Завали розбирали до ночі. Ворог цілив у критичну інфраструктуру, випустивши по Києву 31 ракету. 20 збили. Один із загиблих у Вишгороді спостерігав за падінням ракети з балкона. Поліція закликає людей не нехтувати заходами безпеки та за перших сигналів тривоги йти в укриття. Ми у Вишгороді, за моєю спиною школа, там на сусідній вулиці дитячий садочок, а ось житловий будинок. Саме сюди, на подвір'я, учора прилетіла російська ракета. Так, Росія не обрала кращої цілі, аніж вулиця, де поруч дитячий садочок, школа і житловий будинок. Рештки тієї ракети і навіть частини двигунів, ймовірно, від Х-101 ще й досі валяються біля вирви. Ви бачите вирву від вибуху. Ймовірніше за все, саме тут є епіцентр прильоту ракети. Перед під'їздом повністю зруйнований сходинковий марш до 4-го поверху. Евакуація людей проводилася з тої сторони через вікна за допомогою рятувальників та їхніх драбин. Віталій – один із тих, хто учора першим допомагав рятувальникам діставати поранених і загиблих з-під завалів. Каже, один чоловік, що саме у момент влучання вийшов на балкон будинку навпроти, просто на місці загинув від вибухової хвилі. 5 людей на даний час, на жаль, загинули. 4 чоловіка і 1 жінка. Госпіталізовано 6 дітей. 9 чоловік у нас перебуває в хірургічному відділенні. Уже сьогодні по обіді з-під завалів дістали тіло 6 жертви. Це ще одна жінка. Усього ж нині відомо про щонайменше 30 постраждалих у Вишгороді. Андрій. Його квартира у сусідньому під'їзді від того, де розірвалася ракета. Вони з родиною саме були вдома. Оце я тут проходив 2 секунди до коридора. І тут мене накрило. Стекло, так. Слава Богу, власне, пошкоджений. Нині вони, розбираючи своє понищене від вибуху помешкання, радіють одному. Із сином вчасно встигли сховатися за стіну. Почула вибух, я думаю, ні, треба в коридор. І мені от в голові оце 2 стіни. Якраз тільки вийшли, і воно як вибухнуло. Страшно дуже. Сьогодні людям дозволили бодай забрати речі. Звісно, там, де це безпечно. Рятують документи і найцінніше. Ви рятуєте вишиванки? А що робити? А хтось приходить до місця обстрілу у пошуках рідних та знайомих, бо ж зв'язок у місті дуже поганий. Тетяна прийшла, бодай, щось дізнатися про друзів, що тут мешкали. Поки так і не знає їхньої долі, дуже переживає. Вже дожилася вихована людина. Я кожен раз, от коли щось таке бачу, я кажу Путлеру, щоб ти здох, корчився в муках тяжких, так як оцей переживав, так як ці люди. На Київщині внаслідок російського терору ще у кількох населених пунктах постраждало 5 людей. Зруйнована приватна оселя у Чабанах. У Києві під ворожий обстріл теж потрапив житловий сектор та об'єкти критичної інфраструктури. 3 мирних жителів загинули біля СТО. Серед них 17-річна дівчина. В основному люди, які загинули та постраждали, знаходились або в автомобілях, або просто проходили повз по дорозі. У Вишгороді ж тим часом продовжуються слідчі дії. Розселили усіх, хто втратив свій дім у знищеному від російського удару багатоквартирному будинку. 21 родину прихистили у місцевому готелі. Інші поселилися у друзів та рідних. Їм надається вся необхідна допомога. Окрім цього, обласна адміністрація зараз формує потребу в фінансовому ресурсі для того, щоб виплатити компенсацію всім людям, які постраждали від цієї атаки. Та попри все, люди певні, що і ці нещастя подолають. Переживемо все, переможемо. Я думаю, що все буде в нас добре. Бо ж український народ зламати важко, за нас говорять вчинки. Крім мешканців, які проживали тут, був виявлений кріль, який належав комусь із мешканців. На даний момент ми не знаємо, кому саме, який був врятований та на даний час перебуває у відділі поліції, де також йому надається харчування та тепло. Тепер кролик чекає на своїх господарів у пункті незламності. І тут навіть трохи підпрацьовує антистресом. Аліна Матвійчук, Максим Костенко, програма «Вікна СТБ», єдині новини.